меняйте место жительства. Вот вы уезжаете из того района, где вы живете, переезжайте в другое место. Це чудовий, чудовий епізод, я такого ще не бачив. Тобто їх було людей з 10. Ой, бля. Алло. Да. Алло. Ну давай. Да. То що ти від мене хочеш, Сан? Що від мене треба? Я... Не розумію, Ян. Я Ант, я чесно не зможу це зробити зараз. Ну, змерз, я... Ну, підожди, давай, Ан, давай я вже дотранслюю те, що я транслюю, а потім я стану в офіс і зроблю все, що ти хочеш. Ну, Ан, давай я зайду в офіс хоча б. Ну, мені дійсно важко. Ну, підожди, дай я хоча б в офіс зайду. 10 хвилин. Фу, бля. Добре, давай я буду спробувати робити те, що ти хочеш. Ми будемо переключатися куди? Зараз ми будемо переключатися на наш основний канал. Ну, брикати тут. Так. Ще раз, Ан, ну підожди, ну от, бля. Давай, кажи.